Вітаю всіх. Веду передачу цю з штату Техас. У вас 10:30 вечора, але сподіваюся, що не всі лягли спати. Щось я не можу зрозуміти, яке сьогодні. Так, 9 травня. 9 травня сьогодні, так? Да? І от всіми заморочками, про які я вже перегортаю сторінку, хочу забути просто як про якийсь черговий епізод, так? Да? Я зовсім забув, що сьогодні 9 травня, і думаю, що в деяких містах повиходили групу людей з портретами цих забутих чи незабутих полків, чи ще чогось. І все таке інше. Я хотів би сказати своє відношення до цього. Друга світова війна для мене, коли я ріс і коли я вчився в радянській школі, звісно, що була великою вітчизняною. Да? Вчили нас російською мовою. Я пам'ятаю, я був маленький, я дуже-дуже був любознательний. Мені читати книги – це було моє найулюбленіше заняття. І може, слава Богу, що туди не було інтернету, бо інтернет би мене дуже сильно відволікав від цього заняття. Я зараз дивлюсь на школярів, на дітей. Вони швидко розвиваються, бо за допомогою інтернету вони мають можливість обрати той сегмент, який їх більше цікавить. І це теж добре, люди розвиваються якби саме в тому сегменті, який їх приваблює. А тоді, я пам'ятаю, ми лазили по цим стройкам, якщо ви пам'ятаєте, коли ламали старі дома, то були там, ну, якісь такі речі, які там хазяїва не забирали з собою. І я пам'ятаю, що ламали в Черкасах, наприклад, багато старих будинків, на місці котрих повинні були будувати багатоповерховки. Одного разу я лазив, і я знайшов такий том, і він пропав в мене. От через все життя я його зберігав, і він пропав в мене буквально нещодавно, коли я поїхав в Україну, намагаючись допомогти, і залишив своєму сину. А мій син, як прийшов з морської піхоти, без свого сержанта, я так розумію, нічого зробити не може. От, і він цю книжку, коротше, десь посіяв. Це була книжка 48-го року. Подарувана вона була комітету комсомолу якоїсь там черкаської, там щось таке, ну не пам'ятаю. Там був портрет Сталіна, там були вклеєні справжні копії кольорові всіх цих листівок фронтових, агітації, там товариш Сталін, такий красивий тиснений портрет. 48-го року книжка. Вона була дуже якісно видрукована, зроблена ще при житті Сталіна. І книжка, здається, називалася «Битва за Берлин» чи щось таке, і складалася з багатьох спогадів різних там і офіцерів, і навіть маршали там були, і генерали, і сержанти, і солдати. Всі-всі, хто брав участь в операції, починаючи з штурму Одера і закінчуючи взяттям Рейхстагу. Ну, зрозуміло, що там все було цензуровано, ніяких гвалтувань масових німецьких жінок і дівчат, і підлітків, там ні слова не казалося, і все таке інше. І я запам'ятав, що от була Велика Вітчизняна, і що ми Д'Артаньян, і всі інші, самі розумієте, хто. Потім, вже в Калінінградському вищому воєнно-морському училищі, коли я отримав доступ до секретної літератури, там я почав, ну, щось роздуплятися, що, як це не дивно, ми самі круті у світі, і ми там в космос там перші полетіли, і все. Але німецькі підводні човни були набагато кращі, ніж наші, я дізнався. І технічне оснащення, і радіокомунікації оснащення було, ну, на декілька порядків вище. Не просто краще, а вище набагато, ніж радянських човнів. І це почало мене, пробудилась цікавість не просто до історії, яка викладена якимсь одним джерелом. Мені стало цікаво вивчати історію взагалі, і я цим займаюся по сьогодні. Повірите чи ні, це одне з моїх хобі, я дуже сильно багато слухаю аудіокниги, коли я за кермом, ну, щоб не витрачати дарма час, і все таке інше. От, і я одне не можу зрозуміти, зараз у нас 18-й рік, звідки беруться всі ці ветерани, я не можу зрозуміти. Давайте я вам поясню дещо.
Я в своєму житті в Сполучених Штатах зустрів двох справжніх ветеранів, справжніх очевидців війни Другої світової на території України. Справжніх. Один з них був американський громадянин єврейського походження з штату Флорида. Він до мене приїхав, коли в мене був автомобільна майстерня. Він приїхав щось там... Задумайся, що. Він приїхав щось там зробити з машиною. Не пам'ятаю, що. Ні, обманюю. Це потім вже ми з ним познайомилися. Ні. Приїхала дівчина чорна. Приїхала, ну, афроамериканка. З своїм бойфрендом, така симпатична вся. На Мерседесі. Щось треба там було зробити. І вона це, я пам'ятаю, Мерседес в неї чорний був. І вона його на Макдональд Евеню в Бруклині поставила недалеко біля шапки. І чекала черга, бо якась була машина перед нею. І я з нею спілкуюсь там про щось. І тут ми чуємо такий бам, тарарам, щось на вулиці таке. Всі кричать, щось, всі біжуть. І вона вибігла. І я дивлю, що в її Мерседес, якийсь такий, ну не дуже величкий такий, знаєте, дамський, в'їхав такий Ford Crown Victoria, ну такого розміру, як поліцейська... Ні, знову в мене, та що таке, в мене все переплуталось. В'їхала, якийсь Крайслер в'їхав, в'їхав Крайслер. Я скажу, чому я спам'ятав про Ford. В'їхав Крайслер прямо взади, ну багажника нема в цьому Мерседесі, багажника вже нема, все, і вона... О, май бейбі! О, май бейбі! До цієї машини, знаєте, о, май бейбі! От йдіть, май бейбі! Я такий заспокоюю, кажу, в тебе ну, страховка є? Вона, да, там все нормально. Я кажу, ну все, це ж була моя бейбі, вона каже. І так, аж так розстроїлася. Виходить такий дідок з цього Крайслера. Такий дідок, вообще, ну не знаю, древній. І таке виходить, і так, от чорт, от, ну, що поробиш? А ми так до нього, як це у вас сталося? Як ви так ну, під'їхали і з розгону дали в цей Мерседес? Ну там вже, от. А він каже, а я педалі переплутав. Ну старий такий дідуван, у нас нема тут обмеження в Сполучених Штатах по віку, хоча декілька разів це питання піднімалося, бо часто буває так, що старі люди ну, плутають педалі, замість тормоза натискають на газ, і у нас навіть одна бабуля в'їхала прямо, я пам'ятаю, в якийсь... дайнер, якби ресторанчик чи щось таке. О. Ну і звісно, що поліція. Скласти треба всі ці протоколи, всі ці діла. Ну що мені з цим дідулі сподобалось? Його оптимізм. Він був такий, він такий красавчик був. Ну, американсько-англійсько розмовляє, зрозуміло, все таке. І я його, ну давай, дідок, хай вони тут пишуть, пішли. Я вам якоїсь там кави дам, чи чаю, чи щось таке. І розкажіть мені, що сталося. А він каже, я з Флориди, ми прилетіли, а там в мене Ford Crown Victoria. Ну всі старі люди люблять такі великі машини, вони відчувають в них себе більш такими безпечними. Ну вони такі якби комфортні, да, і легко залізти, легко вилізти і все таке інше. І в нього був Ford Crown Victoria. Така поліція теж використовувала такі машини. І Ford Crown Victoria ці педалі якось роздвинути там трошки далі. А він сів за цей Крайслер рентований, він трошки менше. І він ці педалі, вони там поруч, він не те натиснув, і Мерседес цей відправив на металобрухт. Бо машина була тотал, вона ну, поновленню вже не належала. І все. І я з ним розмовляю, кажу, ну як же ви так? І все ж, ну шкода ж техніки, шкода ж да, речей. А він каже, так а що мені зробити? Що мені, взяти револьвер, дістати і застрелитися? І ну це револьвер і взяти застрелитися? Декілька разів сказав. Я так сміюся, я кажу, ну ви такий оптиміст. А він каже, там в мене в житті було набагато гірше, ніж ця історія. Я кажу, да, а що ви маєте на увазі? А він такий, а що це в тебе за акцент? Ти звідки ля? Я кажу, ну я народився в Радянському Союзі, а взагалі виріс в Україні, да? І вже з України я сюди приїхав. А він каже, о, Україна, та каже, так я ж народився, і ні то Жашків, ні то, ну щось таке він мені назвав. Я кажу, да, а як ви тут опинилися? О, каже, я тут опинився,
коли я опинився в американській зоні окупації Німеччини. Я кажу, секундочку. Кажу, так, дідуля, вже нікуди ви ж не йдете. Роботу всю я вже відклав в сторону, табуреточку розказуй, коротше. Тебе що, людину таку знайти і вживу з ним побалакати. Для мене це ж все. От. І він мені розказує, Жашкові, 22 цього, що там було, червня 41-го року, йому 16 років, він перейшов там з школи в якесь, не знаю, чи ПТУ, чи як воно там тоді називалось, якесь ремесленне, чи що воно там було. І війна починається. А він каже, а я такий був, такий міцний, тілом був, все. І, все, патріотизм, всі побігли в воєнкомат. Каже, я теж побіг в воєнкомат. І я сказав, що мені 18 років, і мене зачислили, вони повірили. Каже, бо я був вищий, я був такий, дебелий досить. І потрапив, і там їх навіть, каже, нас, щось там тиждень-два, особо навіть не навчили, бо там німці вже так перли. Німці так перли, такі були втрати, і нас на цей фронт, і десь там, не пам'ятаю де, на український фронт. От. І каже, і поки ми там щось туди-сюди, німці ці як з'явилися, ми там наполовину не встигли окупатися, ці німці через нас як ніж сквозь масло пройшли, ці танки, а що ми там можемо тими танками, там ці пшикалки хтось постріляв, ніхто навіть ні на один танк не, чи не влучив, чи що. Вони далі поїхали, а тут же йдуть піхотинці, знаєте. І все, ми всі поздавалися, каже, а що ми можемо вже зробити? Все, підняли руки вгору. І здалися. І якось, їх всіх там зібрали і повели групою. А потім їхали німці, які, цей повар, да, його помічник, і їм треба було двох. І вони, давай нам когось помоложе таких, знаєте. І все, вони взяли цих двоїх. Ці потаскали якісь там, їм щось допомогли. Чи води набрати, я вже не пам'ятаю. Щось, по хазяйству цьому німецькому, да? Щоб і все, і ці німці взяли з умовою, що вони зроблять, що треба, і привезуть їх туди, в цей табір під відкритим небом, де концентрувались ці, там тисячі і тисячі були військовополонених Червоної армії. І він мені розказує, сів цей повар. Ні, повар залишився, а помічник. Помічник сідає на цю підводу селянську. Їм каже, щоб сідали. Ніхто їх не бив, каже, ніхто нас не зв'язував, нічого. Сіли на цю підводу і він везе. А ми, куди ми дінемося? Ми сидимо. Він так, цей дідок так розказував смішно. Каже, я сиджу, я зроблю? Такий, знаєте, такий єврейський такий фаталізм, я б сказав. Я там сидів, мені сміятися було якби незручно, да? А з другої сторони він настільки це з таким гумором розказував. Я от віддаю людині, по сьогодні його поважаю, не знаю, чи він ще живий сьогодні. Сидимо на цій телегі, проїхали трохи, знаєте, їдемо, там поле, там то, там лісок такий. І цей помічник каже, Kinder, go! А каже, ми навіть не зрозуміли. А він нас відпустив. Він знав, що зараз там цей, табір військовополонених, може знущатися будуть, може ще що. Відпустив нас, каже, ми побігли в цей ліс. Потім у місцевих там переховувалися. Потім він з цього якось оточення вийшов. І вже він далі воював. І потім він вже потрапив уже в другий полон, якби знову. Він ще був дуже молодий, і якось, не знаю, як він з полоненого став цим істарбайтер, я не знаю, але він закінчився тим, що він в Німеччині, в Західній Німеччині, десь там, працював на фермі якогось там німця, допомагав йому там, сільському господарству, все таке, і вже він там був, поки американці не прийшли. А коли прийшли американці, він почухав макітру і вирішив, що він назад не поїде, бо потім треба ще, сталінські ще табори. Вже вони знали, чутки були про те, що не дуже нормально відносяться до тих, хто потрапив в полон. І він якось через цих американців зробив папери потім і
потрапив в Америку. І от це ж треба таке життя прожити. І це треба, каже, каже, це мені треба було з цих полей українських, оце з Флориди сюди приїхати і цей мерседес розбити. Я кажу, ну ти, кажу, ти красавчик, так ще той. Слухай, ти, я просто, ну, з великою повагою до цієї людини, оце справжній ветеран. Це справжній ветеран, справжній захисник, воно таке простодушне. Я ж бачу, що ця людина ніколи в житті нікого не зрадила, нікому в спину не стрільнула, розумієте? Нікого під конвоєм там не водила, щоб розстріляти потім за сараєм. І всі ці діла, розумієте? І що це зараз за ветерана? Ви мені поясніть. Ця людина в 16 років записалася добровольцем. 16! Він 25-го року народження. 25-го. Зараз 18-й рік. Це що за столітні у нас ветерани такі? Поясніть мені, звідки вони взялися? Я досить скептично до цих всіх полків пропавших відношусь, це перше. По-друге, я вважаю, це була жахлива трагедія радянського народу, який дав себе одурманити більшовикам і потрапив між молотом та наковальнею, да? Між нацизмом та більшовизмом. І те, людожерство, і те людожерство. Ну, я думаю, нормально всі людям все зрозуміло з цим, а кому не зрозуміло, то ну, мені їх просто шкода за їхню обмеженість. І що ще я хотів сказати? І оце, мені просто товариш зараз надіслав якийсь ролик, і товариш начебто адекватний, і українець начебто, надіслав мені ролик, ці якісь там перемоги, всі ці діла. Ну, я це не розумію, ці зараз ця російська машина пропагандистська дуже багато робить ця пам'ять цих ветеранів. Слухайте, ну давайте не будемо, ну я вважаю, моє особисте думка, ветеранів треба поважати при їх житті. І ветерани повинні були бути забезпечені цією державою, да? А не мучитися там і все таке інше. А шанувати їх, коли вони вже всі майже на небо пішли, а хто і під землю, тому що і НКВДшники різні, да, і, ну слухайте, цей терор, він же робився чимось з руками, це ж не Сталін прийшов з Кремля і когось там вів на розстріл, да, або Сталін же не поїхав в Сибір і сидів там когось охороняв, правильно? Це все робили ці люди. От і все. Так що не знаю. Я це побідобєсія взагалі не розумію, повдягали ці пілотки, бігають. Це комплекс, мені здається, менше вартості. Я вам розказав зараз правдиву історію свого життя, з свого життя, про справжнього ветерана, як я вважаю. І людина захищала Україну, як вміла, да? А перестало получатися, ну то, ну що з нього взяти? Ну, маленький хлопчик, 16 років, тільки вирос високий десь. То був інший час, то був інший час, то був інший супротив. Ну, ще одно я зустрів. Колись я приїхав по визову, я працював в компанії, яка по гарантії ремонтує телевізори, ці всі плазми, всі ці діла. Я в електроніки розбираюсь досить. І я приїхав до людини, і він теж. Яким чином він був в українських якихось там цих підрозділах, я не знаю. Але він теж закінчив в Америці. Він, якщо ще жив, бо він вже був в такому досить слабенькому стані, в Фініксі. І він мені розказував про те, як з усієї війни він лише один епізод запам'ятав. Він запам'ятав епізод, це був якийсь район України, який весною дуже сильно затопляє. І між селами фактично люди користувалися човнами, щоб між село, там, деякими селами одне до одного дістатися. І він пам'ятає, як були німецькі офіцери, і вони там трошки випили. Це був вже 43-й рік, вже там, ну, ця партизанська війна, всі ці діла. Ну, просто він мені своє враження. Ця людина була досить стара вже, і йому якби дуже важко навіть спам'ятовувати було, що, ну, він мені розказав ці враження. І він сказав, що людина, якийсь, ну, чоловік з іншого села, на човні плив до цього села. А йому односельчани почали кричати, що повертай назад, щось таке. А німці крикнули «Ruhe», тобто «тихо». І один з офіцерів взяв і пішов у солдат, взяли ці MP40, ці автомати.
і два офіцери почали по черзі стріляти в цю лодку, хто влучить цю людину. І вони, ну, вбили його. Вони стріляли, як для розваги, по черзі, і каже, ну, може, не вбили, бо він, якби, може, він так впав на дно лодки і вже, ну, намагався наворухатися, і все таке, а потім стемніло, і та лодка так і плила, якось, от. Але отака, він запам'ятав такий епізод. Теж було цікаво, в Фініксі зустріну людину, яка була в Україні, була, ну, якби, свідком таких подій. Так що я не знаю, відносно ветеранів, я, особливо, коли на себе форму вдягають і ордени, я щось, не подобається мені це. Неправильно це. Треба, щоб було правильно. От такі діла. Хотів розказати вам своє ставлення до цих всіх роликів, всі ці пам'яті. Пам'ятати треба лише, як бідні люди, просто не було в них ніякого іншого виходу. Або від цих куль помирати, або від цих куль помирати. І цей подвиг, цей героїзм, це був... Я не люблю, коли кажуть, героїзм всього там радянського народу чи ще щось. Ну, на що це казати? Був окремий героїзм окремих людей. І були також великі боягузи і великі негідники, які не поважали фронтовиків, які їх також пресували, всі ці гебісти, всі ці... Вся ця шваль. Вся ця шваль, на жаль, дійшла до нашого часу. Вся ця шваль дійшла до нашого часу. І задача нових сил України, які багато людей спить, багато людей, якби, думає, що нічого не вийде, багато людей зневірилося. Але я впевнений в тому, що правда все одно перемагає кривду. Іноді кривда може дещо трохи довше затриматися, да, в тих чи в інших куточках планети. Але це планета, це не окрема якась країна, яка дуже далеко від всіх інших. Це Україна є частиною планети, частиною людства, і кривда дещо затрималася на території України, я так вважаю. І саме українці очистять свою країну від цієї кривди. А що буде поштовхом, навколо якого ядра згуртуються адекватні люди, які читали просто правильні книжки в дитинстві, які не гнули свої коліна, які не приймали собі на озброєння подвійні стандарти, таких людей дуже багато. Дуже багато порядних людей. Дуже багато. І ці люди об'єднаються і очистять цю країну. Для блага усіх тих, хто просто спостерігає і чогось очікує. А саме головне, для блага майбутніх поколінь українців, які вже цю чистоту, я впевнений, будуть дотримувати, витримувати. Все таке інше. Так, хотів з вами на цій ноті, якби, закінчити ваш сьогоднішній день. Дякую за увагу і до наступних зустрічей. Готуйтеся до конгресу. Наступних відео, до речі, я скажу зараз наперед, а потім більш детально. Наступних відео я спробую вас, ну, запропонувати вже зараз гуртуватися в якісь такі, як би можна сказати, фракції. Дивіться, у нас декілька дуже важливих питань. Нас цікавлять злочини, порушення законів Верховною Радою. Нас цікавить злочини, яких, ну, це їх буде дуже багато, і, мабуть, найвеличезна група або фракція буде. Злочини з співпрацівниками МВС, злочини прокуратури та Генеральної прокуратури України і злочини лікарями, санітарами в цих психіатричних закладах. Я розумію, що ще багато злочинів, да? Є суті, є ще хтось. Ну, ми не можемо все це перекрити одразу. І давайте крок за кроком. Давайте краще щось зробити менше, ніж постояти день, побазікати про щось велике і розійтися додому. Я так вважаю. Сподіваюся, ви розділяєте мою, скажімо так, думку з цього приводу. Дивіться, делегатам Конгресу та тим, хто хоче допомогти. Багато було питань, як може допомогти. Ми не можемо поїхати, але ми хочемо допомогти. Зараз треба всім сідати за інтернет, за все інше і збирати всю інформацію.
ну, в якому сенсі? Дивіться, якщо ви знайдете ролик, де, наприклад, ця, як її, жінка 3-го тисячоріччя, всім відома, бере і натискає на декілька кнопок за інших депутатів, це порушення закону. Візьміть, завантажте, виріжте, ті, хто вміє працювати з редакторами відео, да, файлів, виріжте, приготуйте. Далі, я звертаюсь до діаспори. Я звертаюсь до діаспори. Будь ласка, у кого є комп'ютерні можливості? У кого є можливість виділити щось на своєму харддрайві для відеофайлів насамперед? Нам треба зараз збирати відеозвернення. Відеозвернення українці повинні записувати, ті, хто на території України і не можуть потрапити на Конгрес, і скидати на файлообмінник. Найкращим файлообмінником є, здається, цей FEX по-англійськи, да? Тобто FEX. FEX.net, здається, ну я точно не пам'ятаю. Подивіться там, спитайте, пошукайте, я думаю, знайдете. Він дуже зручний для користування. Файли туди можна поміщати досить великі, відео, наприклад, і вони зберігаються там 7 днів. Тобто хтось зробив якийсь там відеоряд, да, доказів, порушень, злочинів, приготуйте його, скинуть на цей FEX, а до діаспори я звертаюсь. Будь ласка, надавайте інформацію про себе, що ви готові приймати ці файли. І тоді люди в лічку вам можуть скинути посилання, бо коли ви скидаєте файл на файлообмінник, він вам дає посилання, яке ви можете комусь надіслати, і вже та людина закачає той відеофайл з файлообмінника. Зрозуміло, да, як це працює? Тобто ви збираєте відео, компонуєте його, скидуєте на файлообмінник, і комусь з діаспори, будь ласка, пересилайте. А діаспорян я дуже прошу по всьому світу, де у вас є якесь місце на комп'ютері, скажіть, в мене є там 40 гігабайт, куди я можу це записати. Будь ласка, я знаходжусь там, просто країну кажіть, да, і місце. Я знаходжусь там і там. Напишіть, будь ласка, і тоді люди, які будуть збирати ці файли, зможуть перекидувати посилання вам, а ви зможете скачувати і готувати це для Конгресу. А на Конгрес це треба привозити вже на флешках, да, на носіях. І я прошу делегатів та всім співчуваючим, та всім, хто хоче прийняти в цьому участь, сядьте, хтось знайшов 30 секунд відео, виріжте, киньте на файлообмінник, надайте комусь з діаспори лінк, щоб вони скачали. Хтось ще щось знайшов, Знаєте, коли нас багато, кожен зробить по 30 секунд, та ви не уявляєте, що ми можемо натворити. Розумієте? От. Зараз собі поставте таке завдання і спробуйте на цьому сфокусуватися, коли у вас буде час. На вихідних, чи там свободна хвилина. Ви всі пам'ятаєте, бо це треба купу відео, щось підняти треба з історії, да? Щось треба піти пошукати на Ютубі, що ще де. Да? Бо все це дуже багато журналісти, блогери, дуже-дуже багато цього опублікували. Треба це знайти, треба це закачати. Якщо це буде робити одна людина, вона не зробить. 10 людей зроблять з великим-великим трудом, а особа не напружуючись, ми всі разом, якщо у нас декілька сотень людей, ми це зробимо дуже швидко, підготуємо це для Конгресу. І на Конгресі Конгрес буде ознайомлюватися з цими відеоматеріалами. Ну, звісно, що я полагаюся на діаспорян, що вони зможуть підредактувати і зробити відеоряди бажано по 5 і по 10 хвилин. Щоб, ну, 15 хвилин занадто довго. По 5 і по 10 хвилин нарізати саме той порушив. Показали, як той порушив, той щось не так зробив, да? Потім заява там про те, що щось там через коліно, да? З доказами конкретними, там інтерв'ю когось, як він розказує, як там їх змушували в якійсь фракції, наприклад, щось робити не так, як воно повинно бути по законодавству України. Це все треба збирати. Те ж саме стосується МВС. Я звертаюсь до хлопців з дорожнього контролю. Я знаю, що у вас стільки матеріалу, що там, ну, просто на 10 конгресів вистачить, самі вопіющі, так сказати, ці кейси. Будь ласка, будемо дуже вдячні, якщо ви підготуєте
також прокуратура та прокурори, ну там трошки важче, вони більш такі, да? І саме важко це психіатричні заклади. Ну тут нас цікавить відеозвернення людей,